В наш час гроші немає такої в якоїсь великої ціни. Або ми, або нас, як кажуть. І тому ми розуміємо це і намагаємося як можна більше витратити те, що ми маємо можливість просто витратити і закупити те, що необхідно, тому що це врятовані життя. З початку повномасштабної війни, розповів підприємець Костянтин, спільними зусиллями придбали і відправили на фронт 50 мавіків і багато інших речей – автомобілі, бронежилети, тепловізори, приціли, зарядні станції тощо. Згадує, як вже 25 лютого 2022 року разом з колегами-рестораторами почали на волонтерських засадах годувати українських військових. У нас було дуже багато продуктів. Ми написали в чат нашим працівникам. Було сказано, що є така можливість допомагати військовим без заробітної платні, без нічого. Люди погодилися, всі тут залишилися і всі вийшли. Навіть таке було, що їх дуже багато було, ми половину відпустили додому. І 25 числа вже ми віддавали там по 600, по 1000 обідів, всі вийшли, всі готували, я готував. За місяць такої діяльності, каже Костянтин, закінчилися продукти і гроші. Вирішили відновити роботу і з заробленого купувати для військових необхідні речі. Зав'язали контакти з іншими волонтерами в Україні та за кордоном, створили з друзями благодійний фонд «Ukraine Drop». Постійно допомагає, говорить підприємець, створений у Німеччині фонд «З любов'ю до Миколаєва». Колега Костянтина Олег розповідає про окремий напрямок роботи – нове життя для використаних засобів для паління електронних цигарок. В них залишаються акумулятори і з них можна робити павербанки. Тобто використані ці електронні сигарети ми збираємо, ну, де тільки можемо, і відправляємо людям, які розуміються на цій справі і роблять отакого плана павербанків. Працівники закладу, каже Олег, у вільний час виготовляють окопні свічки. Разом з колегами-волонтерами влаштовують аукціони, на яких продають сувеніри від українських захисників, здебільшого залишки російського озброєння. Гроші далі йдуть на потреби військових. Олег розповідає, 3 місяці тому був мобілізований працівник кафе. Разом зібрали йому необхідне екіпірування. Каску купували, бронежилет, ну і та й багато різних важливих дрібниць. І ось нещодавно він вже в госпіталі. Він позвонив, каже, що саме бронежилет врятував життя. В нього там легка контузія, ушиби, біля нього розірвався снаряд. І розумієте, коли ти це чуєш, ти розумієш, що це все не дарма. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.